Україна і Польща – друзі, а не конкуренти. Саме цей головний меседж озвучив під час Міжнародного економічного форуму в Одесі український президент Володимир Зеленський. У заході, окрім президента Польщі Анджея Дуди, взяли участь міністри обох урядів та представники бізнесу. Зеленський, зокрема, наголосив, що останніми роками бізнес-стосунки України і Польщі помітно покращилися. Наші бізнесмени, наприклад, комфортно себе почувають у Варшаві та інших великих містах країни-сусіда. Володимир Зеленський запропонував активніше польським колегам інвестувати в українську економіку, нагадавши, що тут їм буде забезпечено максимальний супровід та юридичний захист. Пріоритетні напрями, які хотіли б розвивати лідери держав – транспорт, вантажні перевезення, морегосподарський комплекс, інформаційні технології. Обидва президенти відзначили стратегічну важливість Одеси в планах щодо зміцнення бізнес-відносин. Ми закликаємо вас інвестувати без вагань, без сумнівів. По-друге, я хочу закликати до реалізації якомога більшої кількості спільних інфраструктурних проєктів. Радий, що сьогодні тут буде підписано важливий документ про співпрацю між портами Гданська та Одесою. Очевидно, що в умовах зростання взаємної торгівлі транспортна галузь відкриває особливі перспективи. Та й загалом і українці, і поляки повинні мати комфортні умови для взаємних поїздок. Зокрема, залізничне сполучення має поєднувати все більше наших міст, українських і польських. Я маю надію, що результатом буде збудування нових мостів між Україною та Польщею. Я дуже тішуся, що сьогоднішня наша зустріч відбувається, власне, тут, в Одесі, у місті, здається, для більшості моїх жителів також Польщі, вважають вони це вікном в Європу. І тут пульсує життя, це місто є важливим пунктом на карті світу. Також очільники держав висловили надію, що нинішні бар'єри, пов'язані з коронавірусом, будуть якомога швидше подолані. І Україна, і Польща, за словами Анджея Дуди, зацікавлені в якнайшвидшій розробці вакцини від COVID-19 і її успішному застосуванні. До слова, вкрай важливий форум відбувався за мінімальної кількості журналістів через карантинні обмеження. Від Варшави до містечка Пв'язки під Люблін.